Добрий день, українці! Ні на один день не припиняється відновлення звільнених від окупантів регіонів. На Київщині зруйновано понад 2000 будівель. У разі пошкодження вашого будинку, квартири або іншого майна, треба зареєструвати заявку через Дію та звернутися до органів місцевого самоврядування або військової адміністрації. Якщо немає можливості зареєструватись через Дію, необхідно напряму подати заявку до органів місцевого самоврядування. Після того, як реєстрація буде завершена, треба звернутися до Національної поліції для відкриття кримінального провадження за фактом знищення або пошкодження майна. Зараз урядом розробляється питання компенсації. Експерти здійснюють візуальні огляди пошкоджених об'єктів. Дорожники активно відбудовують зруйновані мости та дороги. Розчищено 170 кілометрів доріг Київщини. Відновлено рух на 11 тимчасових переправах. Більше ніж половина будинків регіону знову зі світлом. Заживлено понад 80 тисяч абонентів. Повністю або частково відновлено розподіл газу у 106 населених пунктах Київщини. В селищі Бородянка забезпечено водопостачанням майже 30% усіх споживачів, зокрема вода є й в лікарні. В селищах Нове Залісся та Пилиповичі водопостачання відновлено повністю. Піротехніки продовжують працювати над розмінуванням території у Пущі Водиці. Вже виявлено понад 20 вибухонебезпечних предметів. Нагадую, що відвідувати місця відпочинку в лісопаркових зонах заборонено. І якщо ви натрапили на підозрілий предмет, не чіпайте його руками, телефонуйте відразу 101. Харківська область перебуває під постійною атакою з боку Росії. Проте кожен день дорогами Харківщини доставляють гуманітарну допомогу у міста та селища регіону. Щоденно 25 дорожніх бригад героїчно виходять ремонтувати автошляхи та прибирати узбіччя. На трасах Харківщини проводять ліквідацію ямковості гарячим асфальтобетоном. На сьогодні очистили понад 100 кілометрів доріг Харківської області. Попри військові дії у регіоні, йде активне відновлення інфраструктури. Мешканці понад 600 квартир Харкова знову можуть використовувати газ. Комунальники займаються обстеженням та ремонтом житлового фонду Харкова. У Дергачах з кожним днем збільшується кількість домівок, в яких є світло. Заживлено 3 тисячі споживачів. На Чернігівщині біля зруйнованого мосту на дорозі Р-69 Київ-Чернігів зводять ще один тимчасовий проїзд для забезпечення безперебійної роботи логістичних маршрутів доставки гуманітарних вантажів. У селах Топчіївка та Якубівка тривають роботи з відновлення мостів. З початку воєнних дій на території області вилучено понад 16 тисяч вибухонебезпечних предметів. На Чернігівщині ліквідовано майже 500 пожеж. Врятовано 46 людей, з них 10 дітей. На Сумщині відновили залізничне сполучення із столицею України. Поїзд курсуватиме із Сум щоденно до Києва через Конотоп і Ніжин та у той же день у зворотньому напрямку. Відновлено 70% приміських автобусних маршрутів Сумщини. В усі громади області почали завозити пальне, його вартість у межах встановлених норм. У селі Клементове обстежують пошкоджені та зруйновані житлові будинки. На Житомирщині протягом останнього тижня енергетики працювали в трьох селах Народицької громади. У Давидках та Грезлі роботи вже закінчені та енергопостачання відновлене. Зараз триває ремонт електромереж у селі Радча. Проведено тимчасове закриття вибитих вікон в Овруцькій територіальній громаді. Проводяться обстеження пошкоджених об'єктів в Малинській громаді. Дякую героям Збройних сил України, всім комунальним службам та кожному українцю за відвагу, мужність та спільну роботу. Працюємо 24/7, щоб всі якнайшвидше могли повернутися додому. Слава Україні!